Масове отруєння на Дніпропетровщині. В новомосковську лікарню санаторію швидка привезла 5 дітей з підозрою на кишкову інфекцію. Батьки гадають, що хвороба сталася через неякісну їжу, що їй годували дітей в санаторії. За неофіційною інформацією, людей, що отруїлися в оздоровчому закладі, значно більше – близько 20. Детальніше – просто зараз. 11 липня пані Карина з 9-річною дочкою пішли на вечерю до їдальні новомосковського санаторію. Подавали рибу під соусом. Вночі дівчинці стало зле. Симптоми були схожі на отруєння. Наразі дитина лежить у місцевій інфекційній лікарні. Мати вважає, що причиною хвороби стала неякісна їжа. Ну, я склоняюсь к тому, що це все-таки було отравлення від риби. Я так думаю. Вот, потому что до этого женщина тоже жаловалась на рыбу, на эту же самую, только пару дней назад. Вот, она говорила, что какая-то рыба была тоже не свежая и сыроватая, полусырая. Она ее сразу отставила. Наталія Іванівна разом з онуками відпочиває в санаторії вже близько 10 років поспіль. Цього року відпочинок не вдався. З 12 липня діти під крапельницею з підозрою на кишкову інфекцію. Кроме нас были наши знакомые, там отдыхают. И тоже утром я с ней встретилась в лаборатории, когда вот, ну, за анализы, насчет анализов ходила. И она тоже вся в слезах, у них мальчику 4 годика. И тоже всю ночь была рвота и понос. Дітей з однаковими симптомами в лікарні 5. Чим саме вони отруїлися, лікарі поки що сказати не можуть. Чекають на результати аналізів. Дітки питалися и в столовой, и питались, и поза территории часто купались, и мама одна рассказывала, что ребенок и нахлебался воды, то есть посев покажет, будем ждать посев. Возможно, кишечная инфекция. А от медики санаторія впевнені, що у дітей гостре респіраторне захворювання. Кажуть, отруєння не може бути, бо всі продукти свіжі та якісні. Риба абсолютно нормальна, всі є всі сертифікати якості. Риба готується, доходить до своєї кондиції, вона пропарюється або прожарюється. Потім позавчора вона тушкувалася в томатному соусі. Інші відпочиваючі санаторії розповідають, від отруєння страждають не лише діти. Слышала, даже сьогодні в лечебнице сказали, що 23 чоловіка отравилось. Сусідка моя, у неї теж ні з того, ні з сього, їй плохо-плохо вчора було, потім рвота, понос, потім я бігала в магазин, їй воду мінеральну купила. І от вона цілий день на сухарях. У тому, що насправді є джерелом інфекції, річкова вода або все ж таки їдальня санаторія, буде розбиратися Державна споживча служба. Георгій Марков, новини 9 каналу.